Южненська громада у жалобі за захисником Юрієм Стецюком. У останню путь героя провели 28 березня. Южненець Юрій Стецюк прийняв свій останній бій 14 грудня 2023 року поблизу села Григорівка Бахмутського району. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, близькі, колеги, побратими та небайдужі містяни. Це таке особисте горе, і ті люди, які цього не пережили, вони цього, мабуть, не зрозуміють. Дуже шкода, що загинуть дуже кращі, самі кращі люди. Хочеться, щоб завжди ми пам'ятали про них, щоб ця загибель, на жаль, вона не остання, але хотілося б, щоб уже швидше це закінчилося, щоб це було не зазря. Щоб ми таки були вільною, незалежною ні від кого. Щоб все в нас було добре. У мирній професії Юрій Стецюк працював зварювальником на ДП МТП «Південний». Його згадують як гарного спеціаліста та світлу людину. Юрій я запам'ятала з дитинства. Ми з ним разом ходили в дитячий садок. Дуже світла, дуже сонячна людина, дуже добра. Так у дорослому житті я його майже кілька років не бачила і не знала нічого про його життя. Але знаєте, я не сумніваюся, що він пішов захищати нашу країну, тому що це була така людина. Він не міг по-іншому поступити. Він дуже хороший чоловік, дуже хороший. Може, нічого такого не сказати. Він же ж у нас зварювальник, Юра у нас був в крановій групі. Він такий позитивний чоловік там був. И понятно, когда человек там позитивный, то как люди реагируют на это? Очень. Южненець Юрій Стецюк був стрільцем-помічником гранатометника 1-го стрілецького відділення 1-го стрілецького батальйону військової частини А-09-89. На захист держави став у травні 2022 року. Був вірним присязі та мужньо стояв на захисті своєї землі. Вічна пам'ять та слава герою.